Нових випадків захворювання на COVID-19 не зафіксовано. Як закінчуватимуть навчальний рік школярі, дивіться у випуску. В ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. За останню добу на Миколаївщині нових хворих на COVID-19 не зареєстрували. Летальних випадків від інфекції також не було. У лікарнях людей, під'єднаних до апаратів штучної вентиляції легенів, немає. Про це розповіла речниця Миколаївського обласного штабу з протидії коронавірусу Валерія Котовська. Як залишалось 225 випадків, так і залишилось. Місто Миколаїв 37, Южноукраїнськ 36, місто Первомайськ 5, Арбузинський 6, Братський та Врадівський по 3 особи, Вознесенський та Вознесенський район 41 особа, Горівський, Миколаївський, Казанківський по 1 особі, Доманівський 54, Новоодеський 37. Нових летальних випадків за цю добу не зареєстровано. Також у нас є така приємна новина. Це дві особи, які одужали. Вони обоє з Радівського району. На ШВЛах на цю добу не знаходиться ніхто. Медиків хворих там на сьогодні 45 осіб. В Миколаївській області зафіксовано 32 випадки захворювання ковід дітьми віком від року до 17. Більшість з них знаходяться на амбулаторному лікуванні або на самоізоляції. Їх стан загалом стабільний, розповіла Валерія Котовська. Тіло чоловіка з рубленою раною голови виявили правоохоронці на подвір'ї будинку в селі Мішково-Погорілове Вітовського району. 10 травня до поліції надійшло повідомлення від мешканки міста Житомир про те, що кілька днів її 61-річний брат, мешканець села Мішково-Погорілове Вітовського району Миколаївської області, не виходить на зв'язок. До дому цього чоловіка приїхала слідчо-оперативна група Вітовського району і при обході домоволодіння побачили свіжо перекопаний ґрунт. Під цим ґрунтом виявилось тіло чоловіка, замотане у ковдру і зрубленою раною голови. За вказаним фактом порушено кримінальне провадження за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Проводяться слідчі дії і наразі поліція встановлює всі обставини події, встановлює мотиви злочину та розшукує зловмисників, причетних до скоєння вказаного злочину. Санкція вказаної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі із конфіскацією майна. Двоє людей, які травмувалися вчора під час аварії на автодорозі М-05 Київ-Одеса, знаходяться в Кривоозерській центральній районній лікарні. Про їхній стан розповіла заступниця головного лікаря Любов Скрипніченко. На сьогодні один хворий у нас знаходиться в реанімаційному відділенні, стан важкий. І другий хворий, травмований, знаходиться в хірургічному, стан середньої важкості. Все, більше нічого поки не можу сказати. Реанімації 24 роки, а хірургії я поки не можу вам сказати. Нагадаємо, вчора на 284-му кілометрі автодороги М-05 Київ-Одеса зіткнулися автомобіль «Шкода Октавія» та вантажівка «МАН». Внаслідок зіткнення двоє пасажирів, легковика, жителі Харківської та Запорізької областей, загинули на місці події. Водія та ще одного пасажира доправили до лікарні, водій вантажівки не травмувався. По закінченню навчального року учні 4-х та 9-х класів не складатимуть державну підсумкову атестацію. Для 11-класників ЗНО відбудеться. Про це сказала виконуюча обов'язки міністра освіти і науки України Любомира Мандзій. В травні школярі вже не повернуться до школи і закінчуватимуть навчальний рік дистанційно. Так вчить уроки чотирикласник Роман Санду. Виконує контрольну роботу з природознавства. Хлопчику допомагає мама. Школяр розповідає, вчитися вдома звик, але сумує за школою. Я вже на карантині 2 місяці, мені не подобається робити уроки і завдання на телефоні, тому що це нудно, я не бачу зі своїми однокласниками. Я вже хочу до школи. Новина про те, що державну підсумкову атестацію не писатиме, Романа засмутила. Я готувався до неї, займався, хотів випробувати свої сили.
А які предмети мав писати? Українську, літературу і математику. Мати Романа Оксана Сандов каже, радіє натхненню сина, проте підготуватися до ТПА в умовах карантину складніше, ніж зазвичай. Два місяці без звичайного навчання, коли діти працюють в звичному для них руслі, коли вони готуються до цього, коли вони працюють додатково, то тоді так, це б ми здавали би, звісно. Але зараз, коли це все ми вчимося дистанційно і вчимося вчитися дистанційно, тому я вважаю, що це добре. Вже, мабуть, наступного року ми будемо наздоганяти те, що десь, може, пропустили, десь, може, не довчили. У Міністерстві освіти кажуть, дистанційне навчання себе виправдовує. В умовах карантину, коли згідно з законодавством відвідувати заклади освіти було заборонено, звісно, дистанційний формат здобуття освіти, він виправдовує себе за рахунок того, що забезпечує безперервний освітній процес. У нас не зупинилося навчання, і вчителі могли надавати матеріали, спілкуватися, навчати, оцінювати, діти здобували знання, і ми можемо перевести учнів до наступного класу. Це Миколаївський юридичний ліцей. Тут навчається 207 учнів. Свято останнього дзвоника у школі не влаштовуватимуть, а таблі успішності учні отримують онлайн чи за спеціальним графіком відвідування. У 9 класах державна підсумкова атестація в цьому році не відбувається. Вони до 15 червня за окремим графіком, який буде оприлюднений на сайті ліцею, вони отримують свідоцтво про базову загальну середню освіту. 11 класи документи отримують уже у кінці липня. Також буде складений графік гнучкий. На жаль, у цьому році не буде випускних урочистостей, не буде останнього дзвінка, тому що ми розуміємо, яка ситуація на сьогоднішній день. Усього в Миколаєві 82 школи. Від 12 березня всі навчальні заклади перейшли на дистанційне навчання. Світлана Кльосова, Євген Сержук, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск новин о 19:00. Побачимось.